Здається, знову я маленька, біжу додому по росі. Сміється небо голубеньке, все замирає в тій красі. Душа немов до неба рветься, словами це не передать. Таке все рідне, миле серцю, неначе Божа благодать. Коли ти торкаєшся своїх саджанців, свого простору, що ти відчуваєш? Ну, цікаві теж відчуття, да. От даже мені завжди подобалось садити дерева. Потім Анастасія розповіла, що потрібно насіння, яке можливо подержати в роті, що воно тоді бере інформацію про людину і росте саме от для цієї людини. В роті, потім 3 хвилини в роті, потім в закритих долонях і потім до сонця в відкритих долонях 30 секунд. Тоді висаджувати, що проходить зв'язок, якби насінина бере інформацію про людину, потім в закритих долонях зв'язок відбувається з всіма планетами. Ну і від сонця набирається вже сонячної енергії, і тоді висаджується. І вона якби описала, що таким чином можна вилікуватись від будь-якої хвороби, якщо так садить всі якби, продукти харчування, що вони будуть рости саме для цієї людини. І я, пробували так, садити зерно, жито сіяли, і от дерева висаджували, садок, і дуже цікаво, як з кожним роком воно росте і росте більше, більше, потім перші ці плоди починає приносити, смак цих плодів, воно кожен раз різні відчуття. І от так, є в нас тут декілька дерев, що ми приїхали, вони вже тут були, берізки, сосни. І от зараз вони найбільші, такі вже діаметром 40 сантиметрів. І буває, підійдеш до цієї берізки, там обнімеш її, і такі відчуття, згадується дитинство, от якось рідні такі, душа, якби, як приємно для душі робиться, от якась така внутрішня радість. І все, от як воно росте, ця природа, потім як цвіте, весною пахне, дуже так приємно. От колись, як ми сюди приїхали, то теж в селі все цвіте, пахне, а тут ще пусте поле, нема там, чи на дачі, тут поряд дачний масів, заходиш, все цвіте, а в нас ні. А тепер зараз і в нас все. Тут акацій багато для бджіл насадили сусіди, живоплоди з акації, з бояришнику. І так все воно, я ж кажу, як теж Анастасія казала, питатися нужно, як дишати. І я розумію, що воно це реально. Що людина в місті вдихає пил від автомобілів, а ми тут вдихаємо пильцу цвіточну від трав, від дерев. І от теж цікаво, ось весною, в травні, як цвітуть сосни, ми збираємо ці соснові шишки, вони висихають, і з них витрушується пилок. І цікаво так, виходить, таке відерце на 8 літрів шишок, і виходить літр пилку. А виходить, якщо люди його не збирають, воно потім вітром, цей пилок розходиться по повітрі. І коли вдихаєш його, це вже відбувається як харчування, бо в цьому пилку дуже багато корисних мікроелементів. І, ми його з медом розмішуємо, і наскільки смачний цей мед стає, цей пилок, а виходить, якщо багато дерев, якщо різних багато дерев, все воно перецвітає і все вітром якби розноситься, і людина це вдихає. І тоді вже воно, виходить, що попадає в організм з повітрям. Що кисень – це теж якби енергія, і що здоров'я людини залежить від того, чи наповнення цього кисню, що ми вдихаємо. І, що дуже цікаво такі наблюдення, да, як воно в природі все відбувається. Відчувається від природи дуже сильна енергія, що все воно так для людини це створено, і виходить, чого, якби я так зрозумів, чого люди
ну, цей образ життя відійшли від природи, через то багато от хвороб, проблем, що люди якби почали в технократичний світ будувати, а природу якби стали там ці всі дерева називати дикою природою. А воно, виходить, я зрозумів, що от садки, те, що частина природи нас годує, вона відповідає за фізичний план. А інша частина природи, оце, що зараз люди називають дикою природою, вона відповідає за енергетичний стан людини. І, ну, виходить, природа сама вона не може. Треба, щоб людина свідомо до неї зверталася, і з нею якби перший крок від людини до природи, тоді природа вже віддає все, що вона може, і виконує своє призначення. Для людини все росте, цвіте, якби пахне, дозрівають плоди, ну і енергетичний стан. Тож жива ізгородь, от як зараз там, ну, багато попридумували, що там колись там людей яйцями викачують, всякі зглази, все це. А це насправді природа це все робить, от той дуб, те все, що люди називають дикою природою, воно створює оце захисне енергетичне коло. Коли живоплід є, і ну, сім'я живе в цьому живоплоді, навколо нього природа, вона виконує це обережне коло. І людина вже, якби от негативні чиїсь думки, воно вже не проходить через це коло. Тому що це теж треба, щоб повноцінна ця природа. Спочатку, виходить, як ми прийшли, було пусте поле, воно не могла нас ця земля поста оберігати. А коли вже зараз дубки, все підростає, ялинки, все воно, виходить, починає спочатку людина, ну так воно є, що ця карма, що ми знищили природу. Тепер, щоб якщо ми хочемо бути щасливими, здоровими, потрібно повернути цей рай на землю. Це, що люди якби знищили, потрібно тепер його навколо себе відтворити. І, ну, дякувати Творцю, да, що є от насіння всіх цих дерев, все є, що не треба там гроші, щоб його купляти, що все воно пішов у ліс, назбирав і саджанців, і насіння, і все можна навіть без грошей створити родове помістя. В основному це там фінансова сторона, це будинок побудувати, але теж, як от є повноцінне поселення, що багато людей, тоді теж як колись на толоку збираємося, ставки люди купають, глина є, можна будинки побудувати теж, можна сказати, там, що треба тільки там на вікна, на кришу гроші. Але теж, якщо вирощувати жито, накривати соломою житньою, тоді на кришу можна це якби з часом, як є група людей, можна це створювати. І теж, якщо купати глибше от відносно здоров'я, що зараз там ці криші, желізні, металочерепиця, воно теж якби не пропускає енергію до людини, там зв'язок з космосом. А от житня солома, як раніше були криші, вона довговічна. Я теж це вже провірив на власному досвіді, що ми сіяли жито, свій хліб печем, бездрождєвий, на заквасці житній. І оцю солому, вона в нас лежала під дощом на вулиці, і вона за зиму вона не портиться. Просте, звичайне сіно портилося, а житня солома не портилася. Ага, я поняв. Тепер зрозуміло, чого з неї робили криші, чого її якби місили в глину, що вона не боїться вологи. І можна, якби я ж кажу, так, якщо от в нас уже поселення формується, якщо б так от була група людей, яка живе вже на землі, от, наприклад, будуть приходити нові люди, і вже от з допомогою цих жителів поселення новим людям можна будувати будинки з мінімальними там, затратами фінансовими. Цікаво так, да, от все так за всім наблюдаєш, воно цікаво, все відкривається, думки. І от теж Анастасія, було таке питання Мегре, як виховання дітей, вони там будуть на землі біологами хорошими, будуть там різними, якби, природу знати. А як там всі інші науки? А я от теж, можна сказати, на собі відчув, от я в школі вчився погано, так, на троєчки, оце тільки фізкультура в мене була там 4-5, природа, може там 4, а так все інше, воно мені не цікаво було, якби ці предмети. І вчителька у нас математики казала, без математики і будинка не построїш, і борща не звариш. А я тут і борщ сам варив, і хліб пік, навчився
Получається, дружина прийшла, вже я якби її вчив щось там, ну, як, що, вона мене, я її, що я тут сам спочатку, ну, декілька років, 5 років чи 6, я сам кожне літо тут жив без дружини, це вже через 5 років ми тільки познайомились. У мене вже досвід був, я сам якби собі, і що цікаво теж, я так зрозумів, що з мене, ну, раніше сміялися, нібито хлопець, який не був в армії, він неповноцінний. А я вже пожив на землі, та вже кажу друзям своїм, ні, я кажу, що я кажу тут і сам собі їсти варив, і самому в армії кажу, їсти дають, і дають де спать, і там будинок є, а тут кажу в пустому полі, і сам собі приготуй там, що поїсти, і сам знайди будинок, де переночувати. То кажу, я тут прийшов ну, тут справжня армія, а не десь в армії, що вже до мене якби ну, нема за що звинуватити, що я там в армії не служив, що я неповноцінний чоловік. Що поняв, що це все якби ну, не так. Ну і так, да, цікаво, що багато таких різних було випадків. Що є над чим задуматися. Ну що це я розповідав, да, за ці думки. Що ну, Анастасія казала, як виховувати. А я тут на землі, коли я почав будувати будинок, тоді я вже Анастасія казала, як виховувати. А я тут на землі, коли я почав будувати будинок, тоді я вже тільки усвідомив, що таке куб, що таке квадратні метри. От в школі мені це вчителі доносили, але я не понімав. А як вже на практиці, то я вже тут вивчив всі ці математику і фізику, воно прийшло. Получається, коли людина починає сама захотіла щось зробити, тоді й приходять ці знання, досвід, і там раз не вийде, потім розумієш, як його порахувати, ці доски, там все вирахувати, розмір, прямий кут, елементарні такі, а потім все глибше воно почало. Фізика, езотерика, я почав задумуватись більш над філософією, над логічно, почав аналізувати, порівнювати ці два образи життя, технократичний і біологічний. І я зрозумів, що в біологічному образі життя в людини набагато більші перспективи для розвитку. І там і левітація, і телепортація, і думки передавати на відстані, набагато, що, виходить, система робить тільки, костелі. Система копіює тільки Божий світ живий і робить його, штучним. А в природі все є, що людина нічого не створила в технократичній системі, такого, щоб не було в природі. Получається, лампочку люди створили в природі, сонячне світло, зірки, місяць. Там електроенергію створили, в природі теж воно це все є, там грім, що є в природі ця енергія, просто через те, що люди відійшли від біологічного образу життя, то ми не знаємо, як використовувати цю енергію. Від природи, від рослин. Потім теж різні такі набагато глибинні думки, що, виходить, я жив на землі, щоб прийшло до мене досвіду, що в системі мені довелось би 5 інститутів закінчити, чи навіть більше. Ті саме приймати роди, це один медицинський інститут, прийшлось би мені вчитись там 5-7 років. Будівництво довелось би вчитися знову 5 років. Потім з землею я багато дуже сіяли своє зерно, безпахотне землеробство провіряли, оцю теорію, мульчування, що, виходить, довелось би закінчити агроуніверситет, щоб я хотів це пізнати. Потім, я якось раніше задумувався, що багато, виходить, потім, філософію мені б довелось би теж вивчати, оце, що я тут порівнював два образи життя. А я після школи заочно вчився на режисера. І так теж цікаво вийшло. Я в школі більш такий закомплексований був. А вже там мене, як я вчився на режисера, трошки, як так смішно теж відбувалось. Попав в це училище культури, в одному класі гавкають в кабінеті, в другому м'явкають, там всі гримуються, там як попав як в цирк, якесь таке, що то в школі все по-серйозному було, а тут все навпаки. Якби так, як посміятися, і там трошки, виходить, я з начого боку подивився на життя. І
потім вивчився на режисера і прийшов на землю, і кажу, тут я сам собі режисер. Що так теж цікаво відбувається, що ну, колись обвиняли, що там Анастасія, це секта. Але я, проживши тут 20 років, я зрозумів, що ніякої, ну, це не секта, тому що нема ніякого керівництва. До мене ні разу за 20 років ніхто не приїжджав і не казав, строй будинок так, чи роби так, чи там живи так, чи думай так, чи плати якісь податки. Получається, що от єдиний оцей образ життя родових помість, він єдиний, в нього нема ні лідерів, ні керівників, що, получається, ну, тут дуже Анастасія, от, вона змоделювала оці родові помістя, поселення, і вона заклала ну, таку схему, що тут, получається, ну, поселення спільне родових помість, ну, в кожного є 1,5 чи 2 гектара, чи гектар особистого простору. І завдяки цьому простору, получається, ну, не можна цю ідею перетворити в секту. Тому що кожна людина на своєму гектарі, в своєму родовому помісті творець. Є там спільні, ну, якісь проекти, робота, там, співпраця, там ми якби ну, об'єднуємося. Но є в кожного свій участок. І на цьому участку вже якби ти творець, робиш як ти за відчуттями душі. Получається, цей ход відрізняє оцю ідею від всіх релігій, сект, бо там все якби спільне, все колективне, все разом, там є лідер, він розказує, що людям робити. А тут завдяки тому, що людина сама вирішує, получається, завдяки цьому я якби, ну, пройшов цю освіту і на власному досвіді воно все бігом дуже, що там в інститутах треба було б руками вчитися, тут це все відбувалося за рік, як за 5. І, там, поки будував будинок рік, я за цей рік пройшов усей курс ну, цього будівельного інституту. Навіть там, ну, після інституту людина не має такого досвіду. Криші, там все тут ну, самі ми з батьком робили, я якби ну, планував. Що цікаво теж, я ж писати, там, малювати не бачу, я все в уяві. І це теж можна віднести ще до одного інституту. В уяві я уявляв, яка там має бути криша, які там вікна, де садить дерева, де має бути озеро. І от я так ну, придумав, уявив все, я так розказую, треба така-то там довжина, треба, ну і все воно, потім бачу, що все воно сходиться, що ну, правильно я якби мислю. Ну так цікаво, да, потім ну, з деревом, тож як будувався, бачу, так тріскає там ці дуби, як ну, сушиш на будівництво. Потім я почав цікавити, що треба зимня різка, поки дерева якби в стані спокою, сплять, сокорух призупинений, треба заготовляти на будівництво з грудня по лютий дерева. Бачу, справді це ну, якби вже сохне, вже так не тріскає. Ну і багато, от я ж кажу так, да, таких багато деталей різних, що можна розповідати про кожну Дякую, тему. Євгеній. А от як ти майбутнє бачиш своєї країни, майбутнє землі? Ну так, бачите, як коротко сказати, я знаю, що за родовими помістями майбутнє. От поселення родових помість, вони якби врятують світ, вони зупинять планетарну катастрофу. В деталях, як це буде відбуватись, то це якби окрема теж історія. Ну, от, загальний, я ну, зрозумів, що цей образ, він, це образ ну, майбутнього, це образ щасливого життя. І виходить, ну зараз в нас такий етап ну, в нашої країни, і взагалі в світі таке відбувається в різних країнах, що ну, як я бачу, що система, вона сама себе знищує. От теж це, що воно, ну, система, і люди, які вірять в цю систему, вони якби працюють, вони, ну, виходить, як на самознищення запрограмовані. А в нас якби ну, альтернативний образ життя. Я бачу, от, вже я бачу цю картину, як одна система руйнує себе, а інша, ну не система, а наш образ життя, він з нуля
ну, помаленько, але він починає розвиватися. От всі ці поступові шаги в моєму житті. Бачу, що поселень збільшується в Україні, і бачу, що це все починає розвиватися. І от зараз війна це така для нас, для українців, важлива якби тема, а для всього світу це от планетарне, от з кліматом пов'язані проблеми дуже серйозні. І от що якби люди задумуються, багато людей про клімат, про як врятувати землю. І виходить, як врятувати планету, і вони от цей образ життя в родовому помісті, він як паличка-виручалочка, завдяки якій можна цю проблему, от навіть впродовж 20 років, щоб кожна людина 20 років назад в Україні чи на планеті зробила, як я, то зараз вся земля вже перетворилася в квітучий сад, гай і ліс. І виходить, проблема з кліматом була б вирішена, щоб кожен, навіть не кожен, щоб хоча б 50% жителів планети зробили, як я, зараз б не стояла проблема клімату. І виходить, що треба людям доносити цю ідею, тому що я зрозумів, що я сам, якщо всі навколо будуть нищити планету, що я сам, вони якби цей тупаючий корабль і мене потягне за собою, мою сім'ю. Тому я якби хочеться доносити людям цю інформацію, свій досвід, і от цей сценарій виправлення, як можна врятувати планету від глобальних цих катаклізмів. Що треба, якби, по-перше, думки людей, по-перше, віра в майбутнє. От я так зрозумів, що як на землі не буде людей, які вірять в світле майбутнє, тоді стається перезавантаження, планетарна катастрофа, там, чи тектонічні плити, чи там потоп, як раніше було. А якщо, і зараз я бачу, планета держиться завдяки дітям. Що діти до 9, там, до 12 років, вони вірять в світле майбутнє, і вони випромінюють цю енергію, яка дає планеті, умовно кажучи, що сонце світить завдяки дітям. І що треба вірити в світле майбутнє і робити шаги ці, щоб якби врятувати землю, планету. І нас, бачите, в Україні там з війною треба вирішити ці питання, щоб воно все швидше. А в масштабну, що якби в кожного своє майбутнє, в кожної країни є загальне, є для сім'ї, є для планети, в кожного воно якби своє. Теж можна якби по-різному ці теми розглядати, чи є майбутнє, чи я за своє там особисте я розповів, за себе я знаю, як я буду жити і за рахунок чого я буду жити там. Своя продукція, своє молоко, сир, там, тверді сири робимо свої. Для себе я знаю. Якби. Тепер треба вирішити загальну масштабну проблему, як планету зберегти і щоб донести, щоб люди, бо багато людей вони навіть не знають, що таке родове помістя і як завдяки цьому можна жити, і які плюси в цьому. І от, що треба, якби я зараз теж такі думки, що, що потрібно доносити людям цю інформацію, бо це, як я бачу, єдиний вихід, як можна щасливо жити і виправити і війни, і клімат, цю тему, що люди, виходить, як людина самодостатня, в неї є все своє, в неї тоді настрій є, і спокій на душі, і здоров'я покращується, як вона на землі живе там. Всі от багато таких плюсів, що все грандіозне в простоті. І треба все більш просто повірити в це і пробувати, бо люди якби навіть не попробують, вони лякаються, відмовляються, думають, що це якась там видумка, а якщо вже буде, от можна сказати, Анастасію я колись слухав, я її не бачив, не знав, мені там казали, її нема, там однокласниця казала, це секта, там. Казали, це чиясь видумка. Я це все, коли почав робити, втілювати в життя, то я побачив, що це все працює, що ця схема, вона жива, вона працює, і вона не тільки працює, а вона виявилась самою
повноцінною і досконалою, яка розвиває людину і сім'ю, і все якби навколо простір. Що тут, як ми прийшли, було пусте поле, колгоспи колись орали, там нічого, якби такого не було. А зараз вже тут сад, і гай, і ліс, якби, що так, земний рай вже, молодий земний рай. Так теж і Анастасія казала, якщо кожна людина посадить свій сад, то вся земля перетвориться в квітучий рай. І я побачив, що це все, це все дійсність і реальність. Правильно я тобі зрозумів, ти в майбутньому бачиш не планетарну катастрофу, а бачиш, що на землі буде добро. Та на землі будь добру, завдяки родовим помістям, що не станеться планетарної катастрофи завдяки родовим помістям і цим людям, які вірять в цю ідею і творять ці родові помістя. Ну і діти, як я вже сказав, що багато дітей, вони бачать світле майбутнє, і завдяки їхній ця енергія матеріалізується, і земля якби продержиться оцей такий важкий період, вона вистоїть. Що якби може там щось і будуть, якісь там катаклізми, землетруси, такі точечні. Бо виходить, що це збиточний потенціал, що люди створюють, є позитивні думки, а є негативні думки. І ці негативні думки людей, страхи, обіди, злість, вони руйнують як і саму людину, так і планету. Виходить, що людина, вона це, якби мікро космос, і макрокосмос, все в людині, що все люди якби це формують. І маленьке, і велике, все всередині людини, і оці наші колективні думки, вони якби формують колективне майбутнє. Тому важливо, теж як сонячні барди є, співають, про що співаєш, те і маєш. Так, є така пісня, такий вислів, що воно треба формувати ці зберегти скарбницю мрій, теж сонячних барди. Пісня в своїй душі, що ми збережемо цю скарбницю мрій, тоді буде світле це майбутнє. А от те, що люди натворили негатив, він має матеріалізуватись, бо він теж вже він в душах багатьох людей обіда, злість, і воно, виходить, повертається війнами, катаклізмами всякими і оцими такими негативними подіями. Тому важливо, вірити в світле майбутнє і позитивний настрой, бо ці наші думки, вони формують майбутнє. Женя, правильно я зрозумів, прослухав тебе, і що для себе я взяв такого цінного, що спочатку повірити в себе, повірити в світле майбутнє. Що для себе я взяв такого цінного, що спочатку повірити в себе, повірити в світле майбутнє, мріяти і не чекати, що хтось здійснить мою мрію, а самому почати її здійснювати. Так, що я сам якби коваль свого життя, свого щастя. І головне для людини бути щасливою, тому так теж, так ви все вірно сказали, що треба починати з себе, починати зрозуміти, що ти хочеш від життя, і починати в цьому напрямку діяти. Але треба ще знати, що бувають бажання, які руйнують живий світ, планету, а бувають бажання, які навпаки зцілюють, відновлюють планету. І зараз такий період, що треба, щоб люди, навіть мені теж були якісь там негативні привички, колись я там в селі робив вина різні, з малини, з 10 сортів, з ягід. А потім я зрозумів, що це алкоголь, він шкідливий. У мене була до нього тяга але я зрозумів, що це шкідливо, все, я там собі сказав, я не буду вже цим займатися, буду чимось більш для природи позитивним займатися для себе. Почав обливатись, перестав м'ясо вживати. Теж, що цікаво, перших півроку була ще привичка а потім все, воно пройшла ця привичка, і бабуся до цих пір каже, це ти себе стримуєш, це ти хочеш, а ти терпиш. Ні, кажу, що я вже тільки півроку перших хотілося, далі все, організм почистився від цього всього, і вже нема залежності від цього. Цікаво, що.
Дякую, Євгеній. Цікаво було тебе послухати. Сподіваюсь, що надалі зможемо продовжувати інтерв'ю на різні теми. Як важко жити в цьому світі, коли згасає в нас любов. Давайте ж будемо, як діти, щоб повернути її знов. Хай в душах наших щось озветься, чого не можна описать. Таке й миле, рідне серце